Це річка Інгул у центральній частині Кропивницького. Тут ловить рибу пенсіонер Анатолій Шароваров. Каже, приходить сюди два десятки років. Цьогоріч, говорить, риба ловиться менше. Пояснюється падінням рівня води. Оце все, він нерест пройшов, вся ікра пропаде. Це дамба на вулиці Михайлівська. Вона розділяє річку Інгул у центральній частині міста. Позаду мене знаходиться розмітка, яка показує рівень води. Минулому році він сягав 2 метрів, зараз півметри. Причина в тому, що ми в цьому році зима була безсніжна, весна бездощова, і притоки у природну водну екосистему являються нульові. Не можемо ми збільшити кількість витоку води, переливу води із центрального водосховища у нижнє природнє русло із-за того, що у нас немає підпору води з Миколаївського водосховища. Розповідає, рівень води у цьому водосховищі цьогоріч з 5 метрів впав майже на півметра. Якщо збільшити кількість витоку води переливу із Новомиколаївського водосховища, то ми тоді положимо на коліна екосистему водну і природну цього мікрорайону і взагалі інфраструктури, приведе до того, що ми оголимо береги, оголимо природній світ, ще додатково піде збільшення замулення цієї водойми. А в цілому, якщо знижується рівень і швидкісний потік води, ми будемо спостерігати таку картину, де інтенсивно буде заростати очеретом осокою річище. Падіння рівня води у річках і водосховищах спостерігається по всій області, каже керівниця обласного департаменту екології. Пояснює, на що це впливає. В минулому році десь приблизно середня глибина наших ставків мала 1,5 метра, то поступово цей показник щороку зменшується, зменшується і зменшується. Весняні посухи, вони є дуже небезпечними для ранніх зернових культур. Вони гибнуть. І на сьогоднішній день ми вже говоримо про геологічну посуху, коли у верхніх горизонтах ґрунтів зникає волога, що призводить до зникнення питної води у криницях. Також в зв'язку з посухою виникає ризик лісових пожеж. Представник обласного управління рибного господарства перевіряє рівень води в одному з нерестовищ риби у Світлопільському водосховищі. Це Олександрійський район. Показує місця, де нереститься риба. Малюк може тільки в тому випадку, якщо буде достатній рівень води. Так як риби, які відкладають цю ікру, де проходить в них нерест, вона, скажімо так, прикріпляється до водорослів, до камиша і так далі. Коли рівень падає, виходить, ця ікра знаходиться на поверхні, вона засихає. Начальниця регіонального офісу водних ресурсів говорить, нинішній рік буде таким же маловодним для Кіровоградської області, як 2015-й. Річки наші наповнюються водою за рахунок накопичення снігу і сніготанення. І тоді вони бувають повноводними і забезпечується промивка річок, їх оздоровлення, живлення річок нашої Кіровоградської області. 80% здійснюється за рахунок поверхневого стоку. Дійсно, водність спостерігається мала і на Інгулі, і на Синюсі, і на Ятрані, таких основних наших річках. Таку ситуацію прогнозували восени минулого року, каже Катерина Гайдук. Нами були розроблені режими роботи, доведені їх до органів місцевого самоврядування та також користувачів водних об'єктів щодо наповнення до проєктних відміток, до нормального підпірного рівня усіх ставків та водосховищ. Нам вдалося це зробити, і основні водосховища області і великі водойми наповнені до нормального підпірного рівня. Звичайно, водність на 60-40% менша, чим могла б бути, нормальна за середні статистичні дані, які спостерігалися попередні роки. Але ж вона не така критична, як в інших областях нашої України. Додає, найнижча водність цьогоріч у річці Південний Буг – 56% від норми. Олександр Сметанко, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.